Тим часом на Росії знову цієї ночі бавовнило. Загалом в Мінубивства РФ повідомили про збиття їхньої ППО трьох нібито українських БПЛА. Один з них над Раменським районом Московської області. Мер Москви Сергій Собянін каже, руйнувань постраждалих на місці падіння уламків попередньо немає. Водночас російські пабліки у Телеграм публікують кадри пошкоджень нібито після збиття БПЛА. У соцмережах викладають знімки уламків безпілотника неподалік міжнародного аеропорту Жуковський. Говорят, без пилотика, там мотор валяется. Да.